Депутати Хмельницької обласної ради підтримали план перемоги президента України і засвідчили це у зверненні до президента Верховної Ради, міжнародних партнерів з Польщі, Греції, Хорватії, Литви, Румунії та США, з якими Хмельниччина підписала меморандуми про співпрацю. Для цього скликали позачергову 22-гу сесію. На її пленарному засіданні за проголосували 42 із 46 присутніх народних обранців. 4 депутати не голосували. Про це Суспільному розповіла голова обласної ради Віолета Лабазюк. Ми віримо, що міжнародна світова арена, весь цивілізований світ підтримують запропонований план перемоги, максимально долучаться до його реалізації, аби якнайшвидше завершилися ті страшні події, але ключове довгоочікуваною перемогою, які сьогодні тривають на території нашої держави для нашого народу.